Вітаю усіх, хто нас дивиться. Що потрібно змінити у виборчій системі, щоб українці мали більший вплив на обраних депутатів? Про це сьогодні говоримо у нашій програмі. У нас в гостях у двох студіях є експерти, і, зокрема, у цій студії у нас пані Ольга Куцюруба, радниця з юридичних питань громадської мережі «Опора». Поряд з нею Денис Ковриженко, старший радник з юридичних питань Міжнародної фундації виборчих систем. В іншій студії у нас пан Юрій Моргун, незалежний експерт. Скажемо, що цей експерт має великий досвід участі у виборах, зокрема в виборчій комісії. Пан Юрій 28 років бере участь у виборчих комісіях. Це величезний досвід. Я думаю, що він багато що може зараз розказати з теми, яку ми сьогодні обрали. І пан Іван Порубій, голова обласної громадської організації «Інститут права, адвокат». Усіх вітаю. Отже, ця тема для українців є завжди актуальною, бо не таємниця, що під час виборів застосовуються свої технології, і часто люди можуть проголосувати навіть за того депутата, якого, так би мовити, вони не завжди хотіли би обирати, але так створюється ситуація, так технології заганяють їх в певну таку колію, за якою вони голосують. Але виборці завжди хочуть мати вплив на цього депутата. Чи це людина, яку вони обрали свідомо душею і серцем, чи це людина, яку вони обрали, скажімо, через колективне потрібно, ця людина буде краща із всіх інших, які не зовсім підходять на цю посаду. От з таких мотивів люди можуть обирати депутатів, і потім вони не завжди мають можливість справді донести свою думку, колективну чи особисту, щодо процесів, які відбуваються в країні, в місті, селі, селищі. А тепер ми говоримо ще й про громади. І тому впливу, власне, на депутатів, на те, як людина користується цими делегованими повноваженнями, на сьогодні є дуже важливим. Тому що це якраз є питання довіри, це якраз є питання того, щоб ми ліквідували оці певні напрямки, коли, скажімо, депутати голосують саме за певні питання за принципом партійної дисципліни, а не за принципом того, що реально потрібно громаді, наприклад, чи українцям загалом. Отже, от такий короткий на початку програми «Бліц». Що потрібно змінити в виборчій системі, якщо можна назвати кілька пунктів, кожен з вас, хто присутній в цій студії, для того, щоб потім ми розібрали ці деталі і чи наскільки реально і за скільки часу досягнути цієї мети. Будь ласка. Ну, перш за все, треба говорити про те, що лише зміни самої системи достатньо. Тобто має бути комплекс реформ, які підкріплять ті зміни, які відбудуться у виборчій системі. Якщо брати загально світовий чи навіть європейський досвід, то варто говорити про те, що вся Європа рухається шляхом переходу на пропорційні системи з відкритими списками. Тобто навіть в тих країнах, де вибори проводили за закритими списками чи з іншими системами, застосовується якраз система з відкритими списками, яка дозволяє забезпечити баланс між інтересами партій і забезпечити вплив конкретного виборця на персональний склад депутатського корпусу. У нас, на жаль, діюча система, яка поєднує мажоритарну і пропорційну систему в собі, вона не дозволяє досягти ряду наслідків. Тобто, з одного боку, ці компоненти існують окремо один від одного. Партія має підтримку, наприклад, в суспільстві 15%, але в парламенті представлена 30% депутатів. Тобто, порушується оцей принцип пропорційності. Дякую. В округах виборці так само голосують за депутатів, які проходять в парламент, маючи 15% підтримки. Потім ці депутати змінюють округи і, відповідно, виникає ряд проблем. Тобто, вони мігрують між округами, і цей зв'язок між депутатом і виборцем, він розривається. І цю проблему необхідно подолати. Дякую. Будь ласка. Власне, хочу підтримати, що перехід до пропорційної системи, він збільшує політичну відповідальність, оскільки
виборець підтримує політичну партію, він пам'ятає, чи виконала ця політична партія, чи ні, свої передвиборні обіцянки. Така система, яка в нас є зараз, так, 225, ну, менше, так, тому що у нас є округи, де які є поза контролем України, де не обираються депутати, але фактично ці кандидати, вони є незалежними і вони голосують ситуативно, дуже часто, в тому числі під мотивом грошовим, приєднуються до однієї чи до одного чи іншого рішення, і таким парламентом є значно краще маніпулювати. Тому це проблема мажоритарних округів залишається. Це і велика кількість втрачених голосів при виборі одного мажоритарного кандидата. І це питання політичної відповідальності. І також те, про що ви говорили, що фактично мажоритарні округи найбільше підпадають під можливості підкупу виборців, адміністративного ресурсу, інших таких маніпулятивних технологій. Знову ж таки, якщо пропорційна виборча система є виключно з закритими списками, то тут є сильний вплив політичного лідера на формування списку і фактично незалежний член політичної партії, який підтримується, десь він відповідає ідеологічно партії, підтримується виборцями, він не виграє, відповідно, проходить тільки ті, кого хочуть, хоча він ніби може там, він фігурує в цьому списку, але він не фігурує на прохідному, він не потрапляє в прохідну кількість голосів. Дякую, будь ласка. Ну, я би хотів звернути увагу глядачів на такий момент, з власного досвіду, якщо говорити за Тернопільську область. Практика показує, що наш виборець є дуже консервативний. Коли на політичній арені активно працювала комуністична партія, ми мали співвідношення голосів. Третина виборців в області, до третини, голосували за представників оцього лівого спектру політичних партій, дві третини голосували за правий центр, спектр і центристів. Після того, як, скажімо так, почалися процеси декомунізації, це ще за Ющенка почалося, останні двоє виборів продемонстрували інше співвідношення голосів, особливо після Революції Гідності, президентські вибори і наступні парламентські місцеві вибори, що за патріотичні сили голосувало в області близько 90% голосів на всіх трьох виборах. Тільки 10% могли голосувати за опонентів, за представників партії, які представляли, скажімо так, сателітів партії регіонів в новому, скажімо так, вигляді. Але я хотів би звернути увагу, що важливо виборцю. Наш виборець постійно скаржився на проблему, що йому доводиться вибирати між поганими, на його думку, кандидатами і дуже поганими. От, і дуже те, рідко, що я, власне, говорив так, на початку. І дуже рідко складалася система, коли виборець голосував, скажімо так, за того кандидата. Ну, ми можемо назвати приклад Ющенка, коли виборець активно йшов, голосував за нього. Є контингент, на певних виборах був за Юлію Тимошенко, де люди йшли, щиро хотіли підтримати саме цього кандидата, вони вірили в нього, вони йому покладали на нього певні надії. Тому, якщо говорити саме за виборчу систему, то я би її розглядав в контексті того, наскільки вона покращить можливості вибору для середньостатистичного виборця. Чи отримає він право вибирати не з гірших кращого, а з кращих найкращого. І, на мою думку, саме оця система з відкритими списками, пропорційна система, вона дасть змогу якось збалансувати інтереси як політичних партій, так і безпосередньо пересічного виборця, який хоче, скажімо так, якого не цікавить сам процес політичний, а його цікавить результат політичного процесу, це його добробут. Задовільняє він його чи не задовільняє? Дякую, пане Іване. Марк Твен, якщо я пригадую правильно, а жив він вже доволі давно, сказав колись таку тезу. Якщо б ми мали можливість щось змінювати на виборах, то нам би просто заборонили брати в них участь. Це не мої слова. Правильно пан Юрій каже, ми зараз говоримо, товчемо воду в ступі про якісь політичні системи, вибори відкриті, закриті, пропорційні партії і так далі. Кому цікаві для нашого пересічного громадянина українця, беремо Тернопільську область, наприклад, сільськогосподарську, для мого батька чи його сусіда, партія чи не партія. Його цікавить результат.
Це всього-навсього така шуміха, розумієте, партії, там, течії і так далі. Були комуністи, каже пан Юрій, так, потім були інші, зараз ще інші. Поміняли, як в старому доброму фільмі, шапку, а верніше, вони її навіть не міняли, вони її просто перекрутили. І ми маємо зміну політичних у нас течій, партій і таке інше, систем навіть виборчих. Пробуємо в одній системі працювати, в іншій. А суб'єктний склад парламенту не змінюється. То, може, ми не туди дивимося? Може, нам не це треба міняти? Що хоче виборець? І хто такий виборець по своїй суті? Ми не вибираємо кандидата. Ми делегуємо йому свої повноваження. Суб'єктом, господарем в країні є народ України. Кожен з нас вкупі. А депутати, вони всього-навсього особи, яким ми їм довірили свої функції. Так от, власне кажучи, я завжди вам казав, що у нас відсутній один із елементів правової держави. Це відсутній елемент невідворотності покарання. У нас є трудовий кодекс. Якщо особа йде на роботу до підприємця чи в державну установу, навіть от вас на телебаченні, у вас є трудовий договір. Якщо ви зірвете передачу, що з вами буде? Буде покарання, догана, звільнення. В тому числі можуть бути і майнові стягнення, і таке інше. От оператор розіб'є камеру. Будуть з нього стягнення? Однозначно. Депутат же, попадаючи в парламент, думає, що він вільна пташка. От де закопана в нас проблема. Є таке поняття в юриспруденції, як індемнітет. Індемнітет – це відсутність відповідальності за проголосоване те чи інше рішення чи висловлення своєї думки. В нас це розцінюється як повний імунітет і повна бездіяльність. І от громада голосує за дуже хорошу партію, туди попадають інші люди, і ми потім з подивом дізнаємося, що депутати від цієї партії всього-навсього були тричі під час сесійного періоду. Чому? Відповідальності нема. Нема абсолютно відповідальності. От над цим треба працювати. Коли буде відповідальність, тоді зовсім інший буде суб'єктний склад парламенту. Дякую. Отже, ну от ми зібрали відповіді на одне й те саме запитання, яке є темою нашої програми. Як ми бачимо, йдеться не тільки, тобто проблема наша, не тільки власне сама виборча система і те, чи ми маємо вплив на самого депутата, і як, але й те, що працювали закони. Тобто ця виборча система має включати не тільки саму систему виборів, але має включати ще й поствиборчу, скажімо, активність депутата і його відповідальність за його діяльність. У разі, якщо він її не виконує, то не має бути якогось там стягнення або ще там щось. Тобто трудове законодавство, яке насправді в нас нормально, воно має застосовуватися абсолютно в повному своєму обсязі до цього депутата. Якщо він не ходить на роботу, то він має бути що? Звільнений. А в нас чомусь цього немає. Давайте розглянемо ті проекти, які на сьогодні є, які пропонуються щодо зміни виборчої системи. І чи справді це ті проекти, які задовільняють запити сьогодні українського суспільства? Чи вони в першу чергу задовільняють запити політичних партій на те, щоб і далі, так би мовити, працювати суспільством в рамках маніпулятивних виборчих технологій для того, щоб пройти там в парламент чи будь-яку іншу раду. Будь ласка. Мабуть, почати треба з того, що в жодній державі будь-який законопроект він на повній мірі відповідає інтересам суспільства, тому що, власне, проекти приймаються більшістю в складі, і опозиція. І та більшість інтереси, часто закладає ті аспекти, які їй більше вигідні. Вигідні їй. Ну, зрозуміло, що будь-яке рішення, воно завжди є ті, які з ним не згодні. От, особливо чутливим в цьому плані є якраз політика, тому що депутати завжди в будь-якій країні пишуть закони виборчі під себе, для того, щоб система забезпечувала їх подальше проходження до парламенту. Найкращий варіант – це компроміс між різними політичними партіями, так? Але не компроміс між політичними партіями і суспільством. А зараз ми якраз, наскільки я розумію, так, і пан Іван говорив, нам важливо на сьогодні, щоб та виборча система, яка буде майбутньо функціонувати в Україні, це був
хоча би компроміс, я вже не кажу повне задоволення запиту суспільства, а компроміс між суспільством і тими політичними елітами, які є в парламенті, бо вони будуть це приймати. Абсолютно вірно. Тобто, да, система має відображати певний компроміс. В законопроєктах зрозуміло, що є спроба знайти цей компроміс. Тобто, завжди, коли пишеться закон, звертається увага на ті інтереси, які існують в парламенті, для того, щоб, власне, ті, хто голосуватиме за цей закон, натиснули відповідну кнопку під час голосування. От, якщо брати законопроект, які в Раді на сьогоднішній день зареєстровані в плані зміни виборчої системи, то поки що жоден з них не має абсолютної підтримки в парламенті з різних причин. Одні партії хочуть мажоритарну систему, яка загалом сприяє провладним політичним силам в будь-якій державі, не лише в Україні. Ті партії, де йде нарощування рейтингів, я не буду називати їх назви, вони навпаки виступають за пропорційно, тому що вони просто отримують більше місць в два рази, ніж вони мають зараз, і з урахуванням рейтингів можуть збільшити своє представництво. Якщо дивитись на забезпечення фракційної дисципліни, то є партії, які більш демократичні в плані, ну, скажімо так, свободи депутата всередині фракції, тобто Самопоміч теж сама підтримує відкриті списки, інші політичні сили, вони виступають за закриті списки. Тому є от певний такий різнобій в парламенті стосовно цих елементів, і на сьогоднішній день депутати ніяк не можуть порозуміти стосовно того, яка система задовольнить їх, я вже не кажу про суспільство. Тому що суспільство, в принципі, Запад був сформований ще під час революції 14-го року, це система з відкритими списками, от, за якою виборець може впливати на черговість розташування кандидатів у списку і впливати таким чином на персональний склад парламенту. Але, на жаль, ці запити були нібито відображені в промовах політичних лідерів на виборах 2014 року, але коли вибори пройшли, про них забули чи почали називати відкритими списками те, що такими не є. Тобто на місцевих виборах була змінена виборча система в 2015 році, назвали системою з відкритими списками, як я пригадую, німецько-британського зразка, але насправді це система Санкт-Петербургу, у них міську раду формують за цією системою. Тому і вона нічого з відкритими списками спільного не має. Ну, головне назвати, що це відкриті списки, да, аби для люди, того, щоб ніби громадяни думали, да, що це дійсно система з відкритими списками. Але на практиці депутати часто маніпулюють. Практика показує, що багато депутатів взагалі не розуміє якихось відмінностей. Відкриті, закриті, напіввідкриті. Називають, що вже говорити про людей? Власне, тому і ми сьогодні і обрали цю тему для того, щоб своєрідну таку просвітницьку акцію організувати для наших глядачів, а щоб вони могли ставити ці запитання своїм депутатам, зокрема, і різних рівнів, але в першу чергу народним депутатам, які будуть приймати ці власне законопроекти, і оскільки вони ще не досягли цього компромісу, щоб люди ставили, а чому ви не досягли цього компромісу? А ще ви згідні, що ви не згідні? А ви враховуєте наш інтерес? Тому я пропоную зараз коротко розповісти про ці законопроекти і найголовніше виокремити якраз в цих законопроектах ті аспекти, які би і забезпечували оцей головний для нас пункт компромісу між політичними елітами і суспільством, що вигідно суспільству. Ми повинні подивитися на ці законопроекти завдяки вам, експертам, тут студії, крізь очі вигоди суспільства в майбутньому, коли будуть відбуватися вибори. І ще раз акцентую увагу на те, що ми повинні зараз дивитися не тільки щодо самої виборчої системи, але й того, чи передбачені в цих законопроєктах в майбутньому оця невідворотність покарання, про яку говорить пан Іван, щоб ми не дорікали через засоби масової інформації нашим депутатам, що він не ходить на сесії. Так? А щоб це працювало автоматично. Не прийшов якусь певну кількість разів, автоматично він не є депутатом. Ну, допустимо, я так вважаю. І тоді, може би, це щось працювало? Пане Ігоре, не тільки. От ви читайте, наприклад, хто може, пан Юрій має більше досвіду в мене, так? Чи наші колеги по студії дуже добре знають політичні програми партій. Скажіть мені, будь ласка, чи є в якійсь, хоч одній політичній програмі, перед виборами все дуже файно, вони обіцяють щось зробити. Але чи є обіцянка, що якщо ми не виконуємо свою програму, більше на вибори не підемо? Ну, звичайно, такого ніхто давати. Власне, про що в своїх програмах такої обіцянки не буде. Обіцяє, але
ніхто не ставить собі за завдання і не пояснює своєму ж виборцю, що якщо я не виконую свої обіцянки, хай буде от така моя відповідальність. Ніхто. Тому обіцяють всі повністю. А якби була відповідальність за невиконану обіцянку, це вже інше питання. Тому що президент і парламент, ми, громадяни України, своїм голосом підписуємо трудовий договір із тими, і з тими. Вони у нас наймані працівники на роботі. І за невиконану роботу існує відповідальність. Хай це буде не матеріальна, хай це буде не дисциплінарна, хай це буде політична. На заході в правових системах політична відповідальність яка? Дуже проста. Якщо ви не виконали своїх обіцянок, так, політична система побудована так, і зрілість суспільства побудована вже так, що вони вже на іншу каденцію не попадуть. От вам відповідальність. У нас цього вже, на жаль, немає. Тут ще питання публічного пояснення причин. Так, звичайно, що не всі обіцянки можна виконати, власне, і з об'єктивних. Ну, але наші депутати будь-що пояснять. Але навіть якщо ми говоримо зараз про виборчу реформу, всі партії, які підписали коаліційну угоду і, власне, йшли під гаслами Майдану і того, що вони будуть впроваджувати пропорційну систему з відкритими виборчими списками, вони зараз повинні пояснити суспільству, якщо це не на часі, чи це не виходить з тих чи інших причин, то якими є ці причини і які будуть наслідки і коли це буде реалізовано. А йдеться про те, щоб обіцянка взята, але про її невиконання чи про причини її виконання ніхто не звітує і ніхто не пояснює. І так? Навіть і не згадує про коаліційну угоду. Так, ну сьогодні справді про це навіть і не згадує. Тому якраз у цій нашій програмі повинні навчити людей, що вони мають питати своїх депутатів при зустрічах. Тому що це надзвичайно важливо, бо це потім впливає на наше майбутнє, як все це відбувається. Тобто нібито така тема на сьогодні якби далека, бо ще вибори нібито мали би бути в нас в 19-му році, хоча в Україні може бути все. От зараз активно балакають про те, що можливо будуть вибори до Тернопільської міської ради, бо депутати не можуть стримати депутатами якось розібратися і не можуть зайти собі в Тернопільську міську раду і сісти і проголосувати за абсолютно неполітичні, а господарські питання. Ну тут, я перепрошую, пане Ігор, тут є, треба зазначити, що тут йде підміна понять міській Тернопільській міській раді, коли внутрішньопартійний конфлікт виноситься, скажімо так, переростає в загальну міську проблему. Маніпуляція. І це якраз та ситуація, коли містяни і також ті категорії, чи підприємці, чи інші особи, які мають через міську раду її виконком вирішити свої якісь приватні справи або колективні, вони це не можуть зробити через бездіяльність міської ради. Тому таких ситуацій потрібно уникати. Це якраз вже стосується до механізму функціонування, скажімо, рад, виборчих органів, які будуть... Але і виборчого законодавства. Так, і виборчого законодавства, тому що виборче законодавство створює певну, скажімо так, структуру самої міської ради щодо представництва. І дає поле для цих маніпуляцій. Якщо можна, я хотів би зазначити в контексті тої нашої розмови, давайте звернемо увагу взагалі на стабільність нашого законодавства, не тільки виборчого. Ми, кожна каденція, яка приходить, чи на рівні Верховної Ради, чи на рівні місцевих рад, вона намагається змінити ті правила гри, які були усталені, які пропонувалися їхніми попередниками. І тому ми маємо за роки незалежності тільки 6 законів про парламентські вибори. Більше, майже 30 законодавчих актів вносили певні корективи, зміни в цих 6 законів. Тобто кожна каденція змінює навіть по ходу гри. Були такі випадки, що навіть перед самими виборами мінялися правила гри обрання чи місцевих депутатів, чи депутатів Верховної Ради. І це вносить певну смуту таку в позицію виборців, в самі структуру і форму тих виборів. Та й навіть бажання розібратися, в чому так. Суть, власне, нових змін цих виборчих. І зараз на порядку денного постало питання – це кодифікації, скажімо так, виборчого законодавства. Це один з таких, не законопроєктів, а одна з ідей, яка би мала би стабілізувати виборче законодавство і дати можливість, скажімо, кільком каденціям і на місцевому рівні, і на рівні загальнодержавному працювати в стандартних умовах. Коли одна система виборів формує
за певними пропорційними співвідношеннями парламент і подивитися, як воно буде працювати ефективно. Я хотів би до гостей студії, щоб вони прокоментували можливість, скажімо так, чи є зараз якісь підстави говорити про можливу найближчі, скажімо так, терміни кодифікації цього виборчого законодавства і стабілізацію цих правил гри на цьому виборчому ринку, я би сказав, бо в нас по-іншому це назвати важко. З кодифікацією тут ситуація досить складна, тому що в рамках кодексу об'єднуються три закони про вибори. От, місцеві вибори у нас дуже багато рівнів є, і ну, не кожен рівень, але багато з них формуються за різними системами. Мерські вибори, в залежності від величини міст, в два тури чи в один тур. Вибори в міські ради, пропорційна система, сільські, селищні, мажоритарна. Парламентські вибори – змішана система. Тобто зараз депутати не можуть домовитись про систему для парламентських виборів. Якщо ми беремо місцеві вибори, то ситуація ще складніша. Тому кодифікувати законодавство можна було б лише в тому випадку, якби був якийсь маленький кодекс, який не стосувався виборчих систем, а лише регулював процедуру роботи комісій виборчих, ну, такі от речі, які не прив'язані до виборчої системи. Тоді цей би кодекс міг би бути прийнятий і, власне, певною мірою, ну, він би не стабілізував законодавство, тому що, знову ж таки, він не захищений від перегляду. От. Але він би мав певну роль в тому, що виборчі комісії на різних виборах працювали б в один спосіб. Тому що одна і та сама норма, вона поширилась би зразу на три види виборів. Але, на жаль, на сьогоднішній день таких проєктів в Раді немає. Обговорюються два проєкти виборчих кодексів, які, знову ж таки, пропонують ті системи виборів для різних рівнів, які ну, далеко неоднозначно сприймаються навіть експертами, не кажучи вже про народних депутатів. Тому виборчий кодекс, він висить з 2010 року, але візи нині там, були інвестовані дуже великі гроші міжнародною спільнотою в його розробку. І депутати, з одного боку, не можуть його зняти, тому що це питання, зразу виникає питання відповідальності держави Україна, да, яка просила дати гроші на розробку виборчого кодексу, було, якщо не помиляюсь, 3 мільйони євро витрачено на його підготовку. І, відповідно, депутати не можуть його зняти, але й прийняти його теж не можуть, тому що ну, немає політичної волі. Бо ну, парламент, зрештою, ще й виборча система, яка сьогодні на порядку денному, там ж 5 законопроєктів є, так? Тобто, насправді, сам про тебе розібратися з цією виборчою системою до парламенту, яка пропонується, з тими 5 законопроєктами, що там є, а потім вже перейти до цього кодексу. Тоді, можливо, і буде якісь знайдені компроміси. Давайте... Важлива річ ще, виборчі кодекси завжди приймаються тоді, коли законодавство більш-менш стабілізувалось. Політики визначили правила гри для себе, виборча система, так би мовити, устаканилась, вона застосовується на декількох, принаймні, виборів. Тоді є ідея, об'єднання законів у виборчий кодекс, вона ну, цілком раціональна. Якщо закони змінюються від виборів до виборів, не можуть депутати дійти згоди, як мають рішення комісіями прийматися, більшістю там, від присутніх чи абсолютною більшістю, ну, по цих от дрібних технічних питаннях, то кодекс він нічого не вирішують. Його будуть так само трусити і переписувати перед кожними виборами, як і звичайний виборчий закон. Тому от у цьому теж є велика проблема. Гаразд. Тоді давайте розберемося сам перед цими законопроектами, які, скажімо, могли би поліпшити виборчу систему для українців, і тоді українці мали би можливість більше впливати власне на своїх обраних депутатів, а іншими словами, впливати на майбутній свій добробут. Бо би примушували депутатів працювати більше в інтересах суспільства, ані в інтересах там партій, олігархів чи будь-яких інших там підприємців. Отож, давайте почнемо. Першим є 5 законопроєктів, як ми вже неодноразово говорили. Першим зареєстрований законопроєкт 1068 Мірошниченка. Фактично він не пропонує нічого нового. Це не є система з відкритими списками, це є звичайна система пропорційна з закритими списками. Єдине, що з 1% виборчим бар'єром, що зрозуміло, є вигідно для тієї партії, тобто це представник партії «Відродження» подавав. Бо вона не має рейтингу. Цей закон, так, партія, фактично, такий законопроект дозволяє пройти дрібним партіям за рахунок однієї чи двох областей. Давайте зараз проаналізуємо. От сказали, що головна відмінність – це те, що маленькі партії можуть проходити. Це добре для нас чи зле? Одразу запитую усіх в цій студії.
Ну, я вважаю, що тут зрозуміло, що парламент має оновлюватись, там мають з'являтися нові обличчя. Але оцей бар'єр, він ніколи не повинен бути надто низьким. Якщо подивитись Європу, то, як правило, 3-5%. От десь в такому в Туреччині, зрозуміло, він вищий. Це 10% для того, щоб робітничу партію Курдистану відсіяти від виборів і не дестабілізувати країну. От. В інших країнах 3-5%, 1% – це одна країна, це Нідерланди, у них там 0,68, це по суті один мандат отримує партія, значить вона має представництво в парламенті. В інших країнах є баланс, тому що не можна в прагненні забезпечити оновлення облич, дійти до того, щоб в парламенті було 20 партій, які не можуть сформувати коаліцію. І потім уряд... знову йти на вибори. Ну так, да, і знову йти на вибори, тому що уряд неможливо сформувати, чи уряд не може впроваджувати свою програму, бо у цих 20 партій змінюються пріоритети і так далі. Ну, тому у нас для України... і 3-5% є досвід, коли 3 місяці після виборів коаліцію створюють. Ну так, да, при 3% якраз це і була ситуація. Тобто ідеально, 3% – це одна область, дійсно. От 4% для українських реалій – це був би ну, нормальний бар'єр. З одного боку, він би відсивав занадто дрібні партії, які виникають зараз, нічого не несуть, тобто як політичні проекти. З іншого боку, він би все ж таки створював певні можливості для представництва популярних політичних сил. Тому розмову можна вести 3-5% десь в цих межах, але точно не 1-2, тому що ми при 1% бар'єрів 1% матимемо 15 політичних сил. Якщо екстраполювати результати минулих парламентських виборів, то ми мали 15 партій, які цей бар'єр подолали. Гаразд. З усіма наслідками. Тоді ми зараз наших глядачів зорієнтували в тому, що вони не повинні погоджуватися на законопроект, в якому буде записано, що бар'єром буде 1% проходження до українського парламенту. Ну, ми вже, так би мовити, тут просвітницьку акцію провели і зарубали, як це кажуть у Верховній Раді, зарубали законопроект Мірошниченка. Їдемо далі. Наступним законопроектом є законопроект Батьківщини 1068 значком 1. Доволі специфічна виборча система. Вона носить назву пропорційна виборча система з відкритими списками, але фактично немає ознак відкритості списків, оскільки там є закріплення одного кандидата від партії за одним округом, те, що ми мали на останніх місцевих виборах, і немає конкуренції, власне, між кількома кандидатами в межах округу, що й робить цей список відкритим. Тобто ніякої відкритості, ця назва фактично не відповідає суті цього законопроекту. Також законопроект містить значні ризики в тому, що він дозволяє партіям вже після виборів змінювати список, тобто змінювати і визначати тих кандидатів, які, власне, отримують виборчі мандати. Тому що рейтинг... Іншими словами, можна продавати далі місця. Можна переписати список. Можна переписати список. Можна продавати далі місця. Будемо говорити простою протягом мовою для 7 днів. Наших глядачів. Зрозуміло. Тобто ми теж бракуємо цей законопроект, наскільки я розумію, бо ви кажете, що більше нічого нового там немає. Окрім того, що назва відкриті списки, знову ж таки, бутафорна абсолютно, так? Тому що немає конкуренції між депутатами по округу, і після виборів вони можуть робити списком, що хочуть. Ну, так виходить. Грубо кажучи, так. Тобто не можна сказати, що там нічого нового. Нового там якраз дуже багато, але питання, чи це нове, буде вирішувати ті питання, які є, і вирішувати ті проблеми, які стоять перед суспільством. І чи вони породять ще інші нові загрози, власне, коли можна сказати, що стара система була кращою, ніж таке оновлення. Гаразд. Тут ми знову зорієнтували наших глядачів, і вони розуміють, що от на ці, так би мовити, оновлення в цьому законопроєкті ми не мали би погоджуватися, бо вони нам несуть ніяких поліпшень. Добре, їдемо далі. 31.12 – це проєкт виборчого... Це вже третій законопроєкт, так? Кодексу, так. Містить, теж система є, містить назву, що це система з пропорційними відкритими списками, але знову ж таки маємо закріплення одного кандидата за одним виборчим округом, знову немає оцієї конкуренції в межах партії, в межах одного округу. І є достатньо специфічна система
власне, розподілу мандатів, де виробляється порівняльний показник. Ну, фактично, партія, що дозволяє у випадку, визначається 450 депутатів, які набрали найбільшу кількість голосів виборців в межах України. Не будемо вдаватися в деталі, як за якою формулою це зроблено. Але суть є в тому, що у випадку припинення повноважень одного з кандидатів, на його місце заступає 451, який не є представником його політичної сили, а інший. Той, який має найбільший рейтинг. Так. Тобто це позитив, ви вважаєте? Як негатив. Це негатив, оскільки власне система повинна відображати настрої виборців. Якщо, умовно кажучи, партія набрала 10%, так, тобто вона би мала мати 10% мандатів. У випадку заміни вона вже має не 10% мандату, а менше, тому що заступають наступні політичні сили, і це додається іншим політичним силам, які подолали в межах, звичайно, подоланого виборчого бар'єру, але це є непрогнозований результат, тобто фактично партія не буде, навіть не зрозуміло, яким чином вона повинна делегувати представників, які були обрані в уряд, тому що фактично, якщо кандидат переходить в уряд, партія втрачає голос в парламенті, і це є абсолютно невигідно і непрогнозовано. Гаразд, зрозумів. Тобто ми по великому рахунку і третій законопроект знову зарубали. От, гаразд. І зорієнтували наших глядачів. Давайте четвертий. Що там є нового? Тобто ми вже три законопроекти проаналізували, і ми не побачили там основних позитивів, які можна взяти для суспільства, які можна би було винести як компроміс. Будь ласка. З двома наступними легше, тому що це, ну, по суті, це є одна й та сама виборча система. По суті, це є один колектив авторів, але він вносився через різних суб'єктів законодавчої ініціативи. 1068 значком 3 законопроект Чумака і 3112 значком 1 проект виборчого кодексу Парубія Черненка, він має схожу виборчу, таку саму виборчу систему, відрізняється власне виборчим бар'єром. В одному є 4%, виборчий бар'єр в законопроекті 3% виборчий бар'єр. Скажімо так, цей законопроект вирішує частину питань і проблем, які є на сьогодні. Які є на сьогодні. Він дозволяє висування кандидатів проходить в регіональних виборчих округах. Загалом Україна поділена на 27 виборчих округів. Тут місто Київ і Дніпропетровськ ділиться на два округи. Також Автономна Республіка Крим приєднується до Херсонського виборчого округу. І фактично партія висуває регіональний список, який може бути, ну, наприклад, 12 кандидатів в межах, умовно кажучи, Тернопільської області. І вже виборець визначається, за яку партію він буде голосувати і за кого там з цих 12 чи більше кандидатів в межах області він проголосує. І змінюється форма виборчого бюлетеня в цьому проєкті. Тобто виборець повинен вписати номер партії. Це обов'язкова опція, так, без цього бюлетень буде визнаний недійсним, і вписати номер кандидата, за якого, власне, в межах регіонального списку, за якого він голосує. І первинний розподіл мандатів здійснюється, власне, в межах регіону. Тобто визначається виборча квота, 450 голосів ділиться на той чи інший, так, тобто голоси, подані за партії, які подолали виборчий бар'єр, ділиться на 450, визначається, якою є виборча квота. Ну, скажімо, якщо б була 3% виборчий бар'єр на минулих виборах, то фактично виборча квота була б близько 30 тисяч. І ділиться кількість голосів, які партія отримала в кожній області, на цю виборчу квоту. І, припустимо, партія А, яка її голоси поділені на виборчу квоту, є 4,5. Це означає, що 4 мандати є заміщені в межах Тернопільської області. І ті 4 кандидати, які набрали від партії найбільше голосів, вони, ну, фактично проходять. Що робиться з цими дробовими залишками? Вони об'єднуються, визначається, скільки мандатів ще є не розподілено, і інша частина вже розподіляється на загальнодержавному рівні.
А що дозволяє десь уникнути оцього недоліку партія без лідера, коли ну, фактично була би можливість, що на регіонах оберуть, не буде обраний, умовно кажучи, керівник партії, чи ці партійні функціонери, які є ядром партії, що теж не є до кінця добре. Тобто ряд таких проблемних моментів це вирішує, але є, звичайно, і інші мінуси. Є мінуси. Які, давайте скажемо одразу, щоб... Я б почну десь так, Денис, можливо, гаразд, ми визначили, що тут є кілька плюсів в цьому законопроекті. Так? Тобто, то є два законопроекти, які по великому рахунку зрізняються між собою тільки тим, що є 3 або 4% бар'єру. Так? Щодо явки. Найбільшою є, скажімо, проблема того, що сама формула передбачає поділ кількості голосів, які подані за партію в відповідному регіоні, на виборчу квоту. Це означає, що чим більше виборців прийде на виборчу дільницю, тим більше цих голосів буде, і тим більше в цьому регіоні буде заміщено мандатів. Це є вигідно для Західної України, де традиційно явка є вищою, але воно... Глядачі, уважно це слухайте. Але в межах загальноукраїнського масштабу штабу, воно створює певну... Дисбаланс. Так, ну, бо вийде, що кількість депутатів від Західної України буде більшою за більшою активності, ніж, наприклад, там якийсь від там... Дніпропетровської чи іншої області, хоча де область, проживає... Багато, наприклад, багато. Дніпропетровська, чи, наприклад, ну, у нас Одеська найбільша, так? Область, здається, в Україні, вона найбільша за територіально, не знаю, за кількістю населення, але тоді вийде так, що одна з цих областей, яка майже там, як дві області Західної України, чи навіть як 2,5, може мати там в 3 рази менше депутатів, ну, за, так, за цієї системи. Також є, тому власне... яка поправка там пропонується одразу від вас і від експертів? Ну, перед тим, як говорити про поправки, скажу так, система, вона дійсно передбачає, це відкриті списки, тому що є список, виборець може голосувати за конкретну людину. І вписувати своєю рукою партію і депутата. Ну, вписати номер кандидата і відповідно забезпечити, якщо кандидат набере нормальну кількість голосів, він посунеться вверх по списку і пройде, потиснувши партійне керівництво навіть, чи тих олігархів, яких партія вирішила в тому чи іншому окрузі висунути. Але є ряд недоліків. Система складна, тому що округи великі, велика кількість кандидатів, бюлетень, де щось треба вписувати, передбачає необхідність встановлення стенду безпосередньо в кімнаті для голосування, щоб виборець міг подивитися ці номери і, власне, їх писати. Ставимо стенд. Є позитив в тому, що виборець не просто його можна загнати, скажімо, чи загітувати маніпулятивно, зайти в виборчу дільницю і щось проголосувати. Він повинен подумати. Він повинен вже знати назву політичної партії і повинен знати кандидата, ім'я, прізвище. Хоча є один, от я зразу собі так думаю, а якщо от бабусі, дідусі, от коли вже старший вік, знає, що мій дідо плутав, точніше, не вже як маленька дитина, от не вимовляє повністю назву там міста, так? І він от вже міг якісь назви, складніший міст, він вже плутати і не називати повністю. І оця людина має запам'ятати точне прізвище людини, і ім'я, і має точно вписати. Ні, а якщо там є помилки? Номер. А, номер тільки вписує. Номер, так? І там є, ну, власне, так, як і на номер політичної партії. Так, і кандидати просто голосуватимуть. Я від партії номер 2, мій номер 39. 2,39, відповідно, виборець вписав. Ну, теж можна. Але, зрозуміло, так, система складна для сприйняття виборцями. Тобто, виборця треба пам'ятати, що завжди він має вписати принаймні один номер, це номер партії. Якщо він впише просто номер кандидата, бюлетень не дійсний. Тому що незрозуміло, від якої партії цей кандидат. Людина під номером 2, вона може бути в 10 списках. Угу. От, тому для виборця треба розуміти цей момент. Виборчим комісіям складно адмініструвати, тому що якщо в нас сотні кандидатів, ну, великий округ, 20 людей обирається від округу, грубо кажучи, партії висунуті, 10 партій висунуло кандидатів, це 200 людей загалом. Це, відповідно, таблички при підрахунку голосів на столах, 200 прізвищ в протоколах. Помилитися навіть, зрештою, дуже просто. Так, да, ризики помилок і інші подібні речі. Тому... І бажання зманіпулювати цим.
Ну, партії, які мають вплив на виборчі комісії, скажімо, так? Ну, зрозуміло. Якщо велика кількість табличок, то відповідно виникають ризики помилок і взагалі навмисних зловживань. Тому от ці два елементи, ну і да, перший елемент – це, власне, вибори повинні зрозуміти, друге – комісії, які застосовують цей закон, мають розуміти чітко, що як відбувається. От, і третє – наскільки, власне, ця система взагалі є системою з відкритими списками, тому що ну, там є такі норми, які, наприклад, передбачають кандидату в списку заборону здійснювати, не заборону здійснювати агітацію, він може здійснювати агітацію, але без фінансування. Тобто це фактично поквартирний… Власний виборчий фонд. Поквартирний тобто, тільки... обхід, тільки кандидат не може з'явитись на телебаченні. Фактично це може мати ефект закритих списків, тому що на телебаченні сидітимуть ті ж самі люди, які є в верхній частині списку. От, тому система загалом нормальна, але є багато моментів, над якими треба попрацювати далі. Тобто місця мають ділитись не у відповідності від явки, а пропорційно до тієї кількості людей, яка живе в тій чи іншій області. В області 2 мільйони, виборців 30 мільйонів, значить пропорційно ця область має, повинна мати представництво серед тих 450. Але якщо в цій області не ходять люди на вибори? Запитання цікаве, але якщо подивитися загальну світову практику, то знову ж таки, нерізка йде саме така. Тобто густо населені регіони, вони мають відповідний пропорційний рівень представництва. Гаразд, що... ще одне запитання, а тоді запитання інше. А чи ми не відіб'ємо бажання людей вивчати програми, а вже почали люди нарешті звертати увагу потроху на програми, що обіцяють політичні партії, конкретні депутати, і вони нині часом запитують депутатів під час зустрічі, а ти це пообіцяв, а не зробив. Чи не відіб'ємо ми бажання людей оце вивчати, йти на вибори голосувати, бо от я своїм голосом, я підтримую цього депутата, а потім я з нього спитаю. Хоча би спитаю, я вже не кажу, чи він зробить, чи не зробить. Так? А чи не відіб'ємо ми бажання в людей, людина скаже, а яка різниця? Я прийду, чи не прийду, приголосує менше чи більше, оцих оберуть, цих не оберуть, а там більше населення, і там оберуть цих. Ну, тут, і незалежно від того, чи вони там прийдуть. Скажімо так, два моменти. Тобто, з одного боку, дійсно, така логіка має місце, але може мати і інша логіка. Певна область має зрозумілу кількість представників. Тобто, вони завжди, за будь-яких умов, будуть обрані там. Без урахування явки. Якщо відштовхуватись від явки, як є зараз, то свідомі виборці, які прийшли на голосування, але в них загалом явка в регіоні дуже маленька, вони наступного разу не підуть, тому що від їхньої області обереться два депутати. Тому тут треба дуже уважно підходити. Я думаю, що варто спиратися якраз на загально такі європейські підходи, коли ну, дійсно регіон, де проживає основна частина виборців, він половина країни живе в регіоні, значить цей регіон має половину депутатів в парламенті, а не двох депутатів, а менш населені регіони мають 448, наприклад. Тобто має бути якась справедливість. Другий момент, виборець не повинен бути введений в оману, тобто в ідеальному, я особисто вважаю, що має бути один номер, не два, для того, щоб виборець міг чітко зрозуміти, що він вписує, куди і за кого він в кінцевому випадку голосує. От. І третє, ну, власне, система має бути дійсно системою з відкритими списками, тобто кандидати повинні мати можливість агітувати за себе, створювати якісь свої невеликі обмежені виборчі фонди для того, щоб проводити агітацію, і, відповідно, якісь шанси, принаймні, на проходження в парламенті, а не так, як на сьогоднішній день пропонується передбачити. З іншого боку, для того, щоб гарантувати партії потрапляння до парламенту, треба встановити внутрішньопартійний бар'єр. Тобто партія визначає список і чергу в ньому, от, але якщо кандидат в цьому списку отримав певну кількість голосів, 5% від загалом списку, то він просувається нагору. Якщо він отримав менше, то він залишається там, де його партія поставила, в кінці, наприклад. От, і таким чином це дозволить збалансувати інтереси партії, побачити потрібних, так би мовити, людей в парламенті, і інтереси виборців, які можуть реально забезпечити обрання популярних кандидатів до Верховної Ради. От, тобто три таких основних складових удосконалення цієї складної системи. Дякую. У мене є пане Юрій, питання відносно збалансованості представництва регіонів. Певні політичні сили в Україні протягом років незалежності проводили свідому політику, скажімо так, протиставлення Сходу і Заходу. І чи не було би якраз доцільним на певному етапі
запровадження пропорційної системи з відкритими списками, саме апелювати не до кількості населення, яке мешкає в цьому регіоні, а саме до його активності. Це чисто риторичне питання, для розумів, тому що я вважаю, що якісь підстави для розгляду, принаймні, цієї проблеми, вони є. Як в одному напрямку, так і в іншому. Але я ще хотів би, скажімо так, пригадати вибори 2002 року, коли ми до обласних рад обирали 6 депутатів по округу з великої верети претендентів. Оце до того, щоб ми характеризували виборчу систему, коли в нас буде велика кількість претендентів, кандидатів від великої кількості партій. Є ще інша технологічна проблема, як забезпечити на великих виборчих дільницях саму процедуру голосування. Тому що тоді в виборчій дільниці була максимальна кількість десь приблизно 3,5 тисяч, і в місті Тернополі були такі виборчі дільниці, де виборці не змогли проголосувати відведений для цього термін. Це з 8 години ранку до 10 години вечора вони не змогли проголосувати. Зокрема, така була одна виборча дільниця, де голосування офіційно закінчилося в першій годині ночі. Тобто через 3 години після офіційного закриття виборчої дільниці. Ну, слава Богу, там приміщення дозволяло, це був... Тобто дільницю закрили, люди голосували. Так, і тоді вони голосували. Тобто технічно відповідальні виборці, вони з тими веретами 49 претендентів, це було 49 претендентів, треба було поставити 6 позначок. Вони сиділи годинами для того, щоб відібрати тих кандидатів, за яких вони хотіли би проголосувати. Тобто технологічно велика кількість кандидатів у нас створює проблеми не тільки виборчій комісії, але самим виборцям. І тому треба враховувати оцей виборчий поділ на дільниці. Тобто дільниця повинна мати достатню пропускну здатність, щоб виборець, прийшовши на дільницю, вчасно міг зробити свій вибір і проголосувати. Це одна якраз із складових складності адміністрування, тому що цікаві системи, вони завжди мають ускладнення. От. Система не може бути ідеальною, тобто і зрозумілою для виборця, і адмініструватись просто, досягати якихось прекрасних наслідків. Завжди в ній є за, проти чи елементи, які треба враховувати. І от якраз це до питання про адміністрування, тобто дільниця має бути, взагалі у нас дільниці великі, тобто вони мають бути компактними. Приміщення, зрозуміло, що для них має бути простори. Належно, да, воно має бути належним чином облаштоване, а це зараз дуже в багатьох випадках складно зробити. От. Ну і інші такі речі, до яких треба поступово йти і над ними працювати. І тепер ще таке питання. От ми говорили про те, що стосується самого процесу виборів. Так? А перед тим ми говорили поствиборча відповідальність. Чи є в цьому законопроєкті, в цих двох законопроєктах, які ми казали, що вони майже однакові, от і записані якісь певні речі, які важливі для людей з точки зору того, щоб потім впливати на партію, яка пропонувала свої списки, на конкретно людей, за яких люди проголосували, для того, щоб швидко і просто відкликати, для того, щоб, скажімо, викликати цю людину на збори, для того, щоб автоматично відрахувати цю людину із робочого місця в парламенті, якщо він не виконує своєї роботи. Будь ласка. Це більше питання до іншого виду законодавства, щодо статусу народного депутата. Це мало б регулюватися там, і в тому числі це питання регулювання Конституції, тому, звичайно, це не може бути прописано в виборчому законодавстві. Але, звичайно, механізми відповідальності потрібно. Але це було б важливо приймати синхронно. От якщо ми тут щось поліпшуємо і це консенсус для суспільства, то водночас ще оці аспекти прописати, так, для того, щоб люди розуміли, бо тоді і відповідальність виборця би, зокрема активного виборця, би підвищувалася, бо люди би розуміли, що от вони обирають, вони будуть мати такий-то результат, якщо він не задовільняє їхні очікування, і якщо тим паче, скажімо, депутати, яких вони обрали навіть по списку, але вони ставлять інтереси партії і вказівки партії вище суспільного інтересу, то тоді має бути якесь невідворотне покарання, про яке говорив пан Іван Парубій. Якщо можна, я відразу, є свіжий приклад, якраз ми згадували сьогодні Тернопільську міську раду, так. Якраз саме в контексті цієї норми і виникла конфліктна ситуація. Тобто, я не зрозумів, що виборче законодавство не може, воно частково це і пробує регулювати, в якому контексті. Кому повинно належати право відкликання депутатів? Тобто механізм відкликання за неправомірні дії. Тобто з одного боку має бути певна фабула, яка би регулюватиме підстави такого відкликання,
І друге – сама процедура. Так от, власне кажучи, конфлікт у Тернопільській міській раді, вони стосуються різних позицій, різного ставлення до конкретних представників, не буду називати їх прізвищ, однієї політичної сили, з боку партійного осередку місцевого і з боку виборців. Тобто партія наполягає на те, що дані депутати зрадили партійні інтереси, наголошую, партійні інтереси, в той час як громада, тобто виборці, які обирали цих депутатів, вони підтримують їх, тому що вважають, що вони виконують свої депутатські обов'язки. Тут виник конфлікт. Відсутність чіткої процедури регулювання якраз представництва. Кого представляють депутати? Оце основна ключова. Чи вони представляють партійні інтереси, чи вони представляють все ж таки інтереси певної території чи певних громадян? Навіть, вона повинна бути конкретизована в самому виборчому законодавстві. Тобто навіть судова влада вона повинна мати чітке трактування, чиї інтереси представляє даний депутат. Чи на місцевому рівні, чи навіть в парламенті. Ну, тобто, отут ми можемо це вписувати в майбутньому виборче законодавство? От такі аспекти. Бо ми маємо реальний живий конфлікт. Ну, фактично, власне, в цьому є загроза оцього механізму відкликання, що вона, цей механізм, який є, так, він слугує більше політичним партіям і створює тиск політичних партій, зменшує внутрішню партійну демократію. Тому, десь, на мою думку, треба відділити відповідальність за невиконання своїх обов'язків, наприклад, якщо особа не відвідує засідання чи не приймає участь у роботі, чи то парламенту, чи то органу місцевого самоврядування, і, власне, механізм відкликання. Це таки, на мою думку, це повинно вирішуватися на наступних виборах, і цього депутата не повинні обирати. Але в випадку, якщо він порушує, власне, трудову, можна так сказати, дисципліну, то тут за це повинна наступати відповідальність, ну, в тому числі... Невідворотна. В тому числі... Відкликання, воно завжди не маніпулює, тобто воно ніколи не слугує інтересам громадян, це інструмент... Боротьби з інаком мислення. Угу. Що партії дуже часто йдуть на вибори, вони не всі свої козирі, так би мовити, розкривають і потім змінюють правила для депутатів в рамках самої гри. Тобто, наприклад, немає у партії позиції по земельній реформі. Вона приходить до парламенту і виступає, наприклад, там, я не знаю, за звезення ядерних відходів на територію України і їх тут захоронення. Депутат якийсь проти. От, партія позицію цього питання не озвучувала, вона його виключає з фракції, що його відкликають. Тобто це ситуація теж ненормальна, і відкликання, знову ж таки, воно, ну, в парламентах це взагалі не демократична практика, на місцевих виборах це, ну, є певні країни, де це допускається, але це, як правило, одномандатні округи десь в маленьких громадах. Тобто там депутат дійсно ну, не ходить на роботу чи займається якимись там протиправними речами, його тоді повноваження припиняється. А так, щоб просто відкликати, тим більше, коли формується склад органу за пропорційною системою, це технічно зробити дуже складно, то й неможливо. Ну, тому треба в законодавстві це чітко зазначити. Ми повинні нашим виборцям, нашим глядачам зараз пояснити, що дуже часто політичні сили, ідучи на вибори, вони беруть на себе обіцянку, що ми прийдемо в парламент, ми обов'язково ведемо норму, процедуру відкликання депутатів. На моїй пам'яті це вже продовжується практично два десятиліття, ми говоримо про таку норму. Тобто в умовах відкритої пропорційної системи ми повинні сконцентруватися на процедурі обрання гідного кандидата і забути про оцю процедуру відкликання. Тому що вона є трудоємкою, вона є неефективною, і в кінці кінців вона несе з собою загрози. Тому це питання, чи часто треба зняти з порядку денного і не дебатувати його. Гаразд. Ну і тепер, коли ми вже обговорили законопроекти, вислухали певні зауваження експертів і людей, які вже 28 років беруть участь в виборчих комісіях, ми повинні також систематизувати всю цю інформацію і зараз під кінець програми дати людям там 1, 2, 3, так би мовити, орієнтири, які мають їх зорієнтувати, що вони мають вимагати від своїх депутатів, коли йтиметься про реформу виборчої системи. Отож, давайте підбиваємо підсумки, і бо вже програма, так би мовити, підходить до завершення. Будь ласка.
Ну, перше, що мають вимагати громадяни, це від депутатів, це, власне, визначитись з цими проектами, які є на сьогоднішній день. Ми вже зорієнтували людей, які вигідні для людей. Ми зорієнтували, так? Ну, і депутати мають прийняти рішення. Вони за, проти, розглянути питання, як то кажуть, по суті. Тобто зараз вони в підвішеному стані, ці проекти, ніхто їх не розглядає, вони просто лежать в парламенті, пилом припадають. Виборець повинен запитати у депутата, де обіцянки, чому не прийнято, якщо проти, то з яких, власне, причин. Друге, що мають запитати виборців депутата, яку систему він хоче бачити. Тобто, що система має, принаймні, забезпечувати. Зв'язок людей з обраним представником, стабільність уряду, можливість оновлення оцих от облич в парламенті, які до нього потрапляють, і так далі. В залежності від цих цілей, вже тоді буде видно, яка конфігурація, яка саме виборча система дозволяється досягти. Ну і третій момент, на якому варто виборцям наголошувати, це реформи загалом. Тобто без нормальних судів, які ефективно функціонують, без реформи в сфері протидії політичній корупції, адміністративній, будь-які перетрубації в рамках просто виборчої системи самі по собі, вони ні до яких наслідків, ну вони мають певні наслідки, але не настільки помітні, якби вони не були підкріплені більш суттєвими реформами в інших галузях суспільного життя. Пане Іван. Ну, ми дуже цікаву таку полеміку завели, так? Але давайте опустимося з нашого Олімпу на грішну землю. Так? Ми забуваємо одну просту річ, що вся наша розмова не має жодного значення, якщо ми не будемо враховувати інтереси кого? Виборця. А у нас виборець хто? Звичайний громадянин. Давайте вийдемо на вулицю, спитаємо Петра, Івана, Максима, Василя. Ти знаєш, яка в нас політична система? Знаєш, яка в нас виборча система? Що таке пропорційні, відкриті і такі інші списки? Йому не те, що це не цікаво, йому це невідомо. І йому зовсім не цікава наша з вами розмова. Чому? Тому що не можна без прив'язки результату цих виборів говорити взагалі про якусь виборчу систему. Є всього-навсього дві виборчих системи. Робоча і неробоча. А яка робоча? Робоча та, за якої попадають в парламент чи в якийсь інший виборчий орган люди, які дають результат роботи, ефект. І неробоча. Яку би ти систему не придумав, вона не буде працювати. Не буде працювати. Бо тому, що ми зараз говоримо про що? Як добратися до корита? Так скаже кожен. А потім ми з вами обговоримо питання. А в нього годинник за 50 тисяч долярів. Пригадуєте? Ми мали таку передачу. Ми мали її декларування. От чим воно закінчується. Чим закінчується? Тим, що буквально кілька днів тому позбавили депутатських повноважень, бо він, видите ли, навіть не громадянин України, або громадянин ще іншої країни. Персоніфікація. Партії, хорошо. Хто там є? А хто там є? Потім ми їх всіх обговорюємо без можливості позбавлення їх мандату. То що? А якби в нас зараз була система відклику тих одіозних, після є декларування, скільки би їх не було в парламенті, хоч один з них склав повноваження, понині сидять. Дають якийсь результат? Ні. Ні, вони навіть туди на роботу не ходять. От на це треба дивитися. Система допуску до влади, до повноважень повинна бути безпосередньо прив'язана до двох моментів – персони і відповідальності, результату. У нас цього немає. І без цього, яку би ви систему не придумали, толку не буде ніякого. Зовсім ніякого. І в мене ще, так би мовити, ПС запитання. Цьогоріч почалося фінансування політичних партій з державного бюджету за кошти платників податків, тих, які є у парламенті. Чи варто нам це зберігати? Так, така практика є в багатьох європейських країнах. Але ми ще не європейська країна за економічною ситуацією. І часто в нас не вистачає грошей на банальне. Ліки для людей, які гостро потребують їх. А кажуть, що ми вам їх не дамо, тому що в бюджеті немає стільки коштів. А на фінансування політичної партії є. Це нормально. Хоча з іншого боку політики відповідають, це допомагає нам боротися з корупцією.
Хоча я от спілкувався з людьми, це така програма «Думки в голос», ми спілкувалися, запитували людей. Звичайно, це не соціологічне опитування, але це реакція звичайних живих людей, які ходять по вулиці. Вони кажуть, ми не розуміємо, в чому боротьба тут з корупцією. Чи варто, я питаю вас як експертів, чи варто це змінювати? Ну, я скажу так, оскільки я, власне, теж був причетний до цієї інновації, скажімо так. Яка, власне, була думка? Дійсно, в Європі, крім там трьох чи чотирьох країн, воно існує, державне фінансування. Воно існує за умови, коли є ефективний контроль за взагалі фінансуванням партії. Тобто в більшості країн Європи, насправді, партії утримуються з державного бюджету. Це і та ж сама Польща, і Словаччина. Якщо партія припинилася державне фінансування, вона йде в небуття, тому що в неї немає грошей на вибори йти, залучати якийсь актив, працювати над програмою і так далі. От. Якщо ми хочемо, щоб були в бюджеті ліки, соціальні виплати і так далі, то треба на проблему з іншого боку подивитись. Ліків, грошей на ліки, на соціальні виплати не буде ніколи, поки партія не перестане просувати олігархів у політику чи людей, пов'язаних з ними, які лобіюють інтереси власне цих олігархів, які не мають нічого спільного з закупівлею ліків і наданні соціальних послуг. Тобто люди йдуть в політику з грошима, фінансують ту чи іншу політичну силу. Політична сила їх бере, так би мовити, на борт, проводить до парламенту, а далі вони займаються тим, що відбувають інвестоване. От якщо партія фінансується з бюджету, зрозуміло, що скандали корупційні існують скрізь і навіть в розвинутих країнах, де це є. Але за умови, якщо є дієвий контроль, то партія стає більш незалежною від оцих от впливів. Знову ж таки, є інша реформа. Це реформа по конфлікту інтересів. Тобто депутат, який прийшов з банківської сфери, він не повинен бути в комітеті з питань банківської діяльності і вирішувати, як банкам працювати. Це має бути все в комплексі. Все в комплексі, але знову ж таки, да, ми бачили певні ефекти цього закону. В кінці року багато політичних сил, вони просто почали гроші спалювати на політичну рекламу, там, друг певних газет агітаційних і так далі. Але не треба забувати, що цьому фінансуванню фактично тільки півроку. Тобто, ну, впровадили його в липні минулого року, гроші там розподілили. Багато партій взагалі не були пристосовані, тому що я не буду називати, знову ж таки, назви. Однією з ключових партій парламентської коаліції було три депутати, три штатних працівники в центральному офісі, решта – це невідомо хто. От. Друга найбільша партія коаліції не отримувала взагалі ніяких коштів протягом першого кварталу одного з років. Тобто це говорить про те, які це партії. І, власне, тепер виборець може побачити, чи партія жива, чи вона мертва. Тобто звітність публікується. Куди витрачаються ці бюджетні кошти? Добре, їх витратили на політичну рекламу, це вже політична відповідальність, тому що виборцю сказали про це. Він знає, що це за партії, які ці гроші розподілили і фінансували якісь такі видатки і так далі. Треба почекати просто, поки ця система почне нормально функціонувати, це перший момент. Тобто вона не за півроку починається, як мінімум декілька років. От. І друге, це суміжні реформи і належна робота антикорупційних органів і судів. Ми бачимо зараз, що в нас блокується робота багатьох, низки антикорупційних органів, скажу так, узагальнено. От. Прокуратура працює, реформа тільки на словах, просто як гасло. Суди не реформовані, тобто як були заплямовані в корупції багато судів в державі, так вони на сьогоднішній день і залишаються заплямованими. Судді, які ухвалювали рішення по Майдану, випускаються і не притягаються до відповідальності. Так далі. Тобто, коли буде нормальний суд і ефективний контроль, тоді у нас цей блок з державного фінансування він функціонуватиме. Але і даватиме свій ефект, так? Да. На який, зокрема, ви розрахували? Зараз ми цей ефект за два дні, зрозуміло, що не побачимо. Пане Іван. Знову згадую той бідний і нещасний суд. Знову ж нагадую, що суддя, який також має імунітет і виносить рішення іменем України, як і депутат чи президент, видаючи указ, несе персональну відповідальність. Є таке поняття, як завідуване правосудне рішення. Тобто він, приймаючи рішення, добре думає позицію закону, позицію сторін, докази і таке інше. Інакше у нього буде відповідальність, в тому числі і кримінальна. А у нас депутат несе відповідальність за бездіяльність? Ні. За результат несе? Ні. Скільки в нас депутатів прямо працюють на сторону ворога,
А скільки в нас депутатів дійшли до того, що в них на подвір'ю церкви побудовані разом, не знаю, там, певно, з князами з Московського патріархату. Ну, про що ми говоримо, шановні? Знову ж таки, ми обговорюємо то, як комусь попасти туди. А і питання було щодо того, чи потрібна нам і далі система фінансування з державного бюджету партії? Потрібна. Система, звісно, потрібна державного фінансування. Я би взагалі... Звісно. Звісно, що так. Дати всім рівні умови, рівні можливості. Чому? Тому що партії зловживаються. У нас які саме більші партії? Там, де саме більше олігархів. Тому що фінансування є, звісно, що вони свої. Ми обговорювали питання списків. Так? Списки в нас що є? У нас є градація від першого там, до останнього. Дуже проста відповідь на це питання. Подивіться, хто в перших числах? Самі багатші. А якби було фінансування зовсім інше, списки були б інші, і градація була б інша. Тому що достойний чоловік, але бідний, він міг би бути в перших числах. А багатий, але дивний, був би в останніх. Якщо можна, я надія, що власне кажучи, державне фінансування партії дасть змогу, власне кажучи, відсіяти ті кошти, які партія використовує бюджетні на фінансування, а ті, які вона використовує додатково, скажімо так, з інших джерел. Це ми вертаємося до е-декларування, яке зараз запроваджено для електронного декларування для чиновників, його воно ж і запроваджене для партій. Тобто партія повинна відзвітуватися про ті кошти, які вона реально, скажімо так, потратила. І це дає можливість встановлення певних фільтрів. Але знову ж вертаємося до того, що має бути відповідно судова інстанція, яка би приймала рішення про дії політичної структури, працює вона в правовому полі чи не працює в правовому полі. Це саме стосується відкликання депутатів. Я думаю, що відкликання депутатів про цю процедуру треба забути, але судова відповідальність, її ніхто не відміняв. Тобто відповідальність перед законом. Якщо депутат чинить неправомірні дії в правовому полі, він повинен за це нести відповідальність. Але це інше, ключовою... пане Юрію. Це то саме. Це інше. Ви говорите, якщо він вчинив злочин чи адміністративну якийсь проступок, ну, грубо кажучи, там ДТП. Це одна відповідальність. Я говорю відповідальність про бездіяльність. От, наприклад, депутат, от ви говорите, немає системи відклику. Це означає, що він, попавши в парламент, я, як виборець, маю чекати там кілька років, 4 роки, коли воно не зміниться. Так? Чому я маю чекати цього? Друге питання – відповідальності за бездіяльність. Мається на увазі. Якщо йде партія, йде з програмою, вони ставлять, грубо, провести реформу медицини. Так? Її нема, законопроєктів нема, ніхто нічого не вносить. Є відповідальність за бездіяльність чи ні? Давайте розділимо юридичну правову відповідальність і відповідальність політичну. Політичну відповідальність несе партія на чергових виборах, а юридичну відповідальність депутат конкретний повинен нести завжди за свою діяльність, коли він працює в парламенті. Я або, це говорю, або я розділяю ці дві речі. Гаразд. Гаразд, я усім дякую за участь у нашій програмі. Я сподіваюся, що ми такий маленький лікбез для наших глядачів, жителів Тернопільщини, ми провели, і вони знають, які запитання ставити сьогодні своїм депутатам, що від них вимагати. А вони вже знають про законопроекти, ми нарахували їх 5, які є у Верховній Раді щодо виборчої системи, і вони навіть знають їхні недоліки цих законопроектів, які ми дуже просто пояснили. І вони зможуть впливати, якщо захочуть, і будуть ставити питання руба своїм депутатам, вони зможуть впливати на депутатів, які в нас є народних депутатів у парламенті, щоб ці голосували саме за ті законопроекти і пункти в тих законопроектах, які вигідні саме суспільству. Тоді ми будемо мати виборчу систему, яка і буде компромісом між політичними елітами і суспільством. Всім дякую за участь в програмі, вам дякую, що нас дивилися. Бувайте здорові!